Як повідомляє заступник голови Закарпатської ОДА Ігор Шинкарюк, на дорозі Т-0737 Хуст-Шиян-Буштино продовжують ремонтні роботи. Наразі між селами Велятино і Шиян підрядна організація виконує роботи з відновлення дорожнього полотна. Зокрема, фахівці проводять регенерацію методом холодного ресайклінгу і влаштовують нижній шар крупнозернистого асфальтобетону. Покращення дорожньої інфраструктури, зокрема Т-0737, що проходить через Хуст, Велятино, Шиян, Вишково та Буштино, є важливим напрямком нашої діяльності. Не варто забувати і про переваги відновлення під'їздів до санаторно-курортних закладів, які дозволять комфортно і швидко дістатися до осередків оздоровлення та туристичних об'єктів краю, зауважив Ігор Шинкарюк. Активні роботи тут тривають у межах програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво».